Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Dopo aver incontrato diversi testimoni dell'annuncio del Vangelo, після зустрічі з кількома свідками проголошення Євангелія, я пропоную підсумувати цей цикл катехез про апостольську ревність у чотирьох пунктах, натхнених апостольським повчанням Євангелії Гаудіум. Радість Євангелія, якому я в цьому місяці виповнюється 10 років. І перший момент, який ми бачимо сьогодні, може стосуватися налаштування, від якого залежить суть євангелізаційного жесту – радості, радість. Християнська звістка, як ми чуємо зі слів, якими ангел звертається до пастухів, є сповіщенням великої радості. І в цьому причина цієї великої радості. В чому є причина цієї великої радості? Гарна новина, сюрприз, гарна подія, може, набагато більше. Особа Ісуса. Він Бог, створений людиною, який завжди любить нас, хто віддав своє життя за нас, і той, хто бажає дати нам вічне життя. Він є нашим Євангелієм, джерелом радості, яка ніколи не минає. Тому питання, дорогі брати і сестри, полягає не в тому, чи проголошувати, а як проголошувати. І це як є, і це як є радістю. Ось чому невдоволений, сумний, незадоволений, або ще гірше обурений і озлоблений християнин не викликає довіри. Важливо бути пильним щодо наших почуттів. Одного разу одна людина мені казала, говорячи про цих християн, каже, це є християни з виглядом такої риби, знаєте, бакала, які нічого не висловлюють своїм обличчям. Радість – це дуже важливо висловлювати свої почуття. Особливо в тих контекстах, де церква більше не користується певним суспільним визнанням. Фактично існує ризик прийняття позицій розчарування чи помсти, а це не добре. Коли ми входимо в якісь ідеології, то це не євангелізувати. Євангелія – це не є якась ідеологія. Євангелія – це є новина, новина радісна. Ідеології, вони холодні, мертві. А Євангеліє має це тепло радості. Ідеології, вони не знають посміхатися. Євангеліє – це усмішка, яка допомагає іншим теж посміхатися, тому що доторкає нам душу, серце. Pensate quello che è successo ai discepoli di Emaus, che якщо народження Ісуса як в історії, так і в житті є початком радості, то сповненням радості є Його Пасха. Ми бачимо це в чудовій історії про Емаус, яку так важливо читати. Вона міститься в 24-му розділі Євангелія від Луки. Євангелія радості. Історія цих двох учнів показує, як у супроводі Ісуса можна завжди перейти від зневіри до великої радості. Якщо ти не зустрів Ісуса і не маєш цієї радості, значить не маєш радості, ти не зустрів Ісуса. Особливо в цей час, сповнений переживаннями, де в різних місцях також є криза віри, ми могли бути огорнуті тими самими темними настроями, відчуттям поразки тих двох, які відходять від Єрусалиму, сумні та знеохочені, які почувалися в'язнями їхніх власних розчарувань та очікувань. Іноді так може бути у нас.
Натомість Емаус відкриває нам, що саме там, де здається, що все закінчилося, радість відроджується разом із воскреслим Ісусом. І Він каже нам, що першими євангелізованими є учні, щоб заново пізнати Ісуса, як живу особу, а не як уже відомий предмет розмови. Двоє учнів, яких супроводжує Господь, пояснюючи їм Святе Письмо, примиряються зі своєю незрілою вірою, земним способом вірування, пов'язаним із очікуванням мирського успіху. Але потім відродження і зустрічу з Ісусом, тобто Його Словом, яке запалює серце, і Його присутністю любові в ламанні хліба, вони знову воскресають всередині і стають ревними проповідниками. Вони пішли не зволікаючи, говорить текст, і повернулись до Єрусалиму. Це так, християнська радість походить не від нас, а це дар Духа Воскреслого. Тому першими євангелізованими є ми, християни. Занурюючись у сьогоднішній стрімкий заплутаний клімат, ми також можемо виявити, що живемо вірою з тонким відчуттям зречення, переконані, що Євангелія більше не чують і що більше не варто зобов'язуватися його проголошувати. Нас може навіть спокусити ідея дозволити іншим йти своїм шляхом. Натомість це саме той момент, щоб повернутися до Євангелія, щоб відкрити, що Христос завжди молодий, є постійним джерелом новизни. Коли серце втомлене і горизонт темний, настає час зустрітися з Ісусом, з Його сяючою красою, такою світлою і хвилюючою. І тоді ніби інстинктивно ми хочемо передати це оточуючим, тому що кожен автентичний досвід істини та краси шукає поширення. Таким чином, як і двоє з Емауса, ми повертаємось до щоденного життя з ентузіазмом того, хто знайшов скарб. Виявляється, що людство рясніє братами і сестрами, які чекають на слово надії. Так на Євангеліє чекають і сьогодні. Його потребує людина всіх часів. І навіть цивілізація запрограмованої зневіри та інституціалізованої світськості. А насамперед суспільство, яке залишає пустельним простір релігійного почуття. Це сприятливий момент для проголошення Ісуса. Тому хочу ще раз сказати всім. Gesù, tu sei dentro di me. Io voglio incontrarti tutti i giorni. Tu sei una persona, non sei un'idea. Радість Євангелія наповнює серце і все життя тих, які дозволяють Ісусові звільнити їх від гріха, від смутку, від внутрішньої порожнечі, від ізоляції. З Ісусом Христом радість завжди народжується і відроджується. Я запрошую кожного християнина, де б він не був і в якій ситуації він би не знаходився, сьогодні відновити свою особисту зустріч з Ісусом Христом. Він є початком євангелізації і джерелом радості. Амінь. EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.